Мої вітання усім телеглядачам Поділля Центр. В ефірі «Тема дня». Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на мову жестів Ольга Рибак. Сьогодні ми говоримо знову про медичну реформу. Сьогодні про правові аспекти. Адже з квітня місяця ми будемо, як пацієнти, укладати вже юридичний документ з нашими лікарями сімейними. Договір. Що це за договір? Які права і обов'язки мають тепер пацієнти і лікарі? Будемо говорити сьогодні. Якщо у вас є питання, також долучайтесь до розмови, а номера телефонів бачите на екрані. А я хочу представити вам гостю нашої студії. У нас сьогодні Наталія Весна, адвокат, член комітету НАУ з медичного права та біоетики. Доброго дня. Доброго дня. Пані Наталі, зразу хочу до теми ближче. Що ж це за договір, точніше, як він навіть правильно називається, декларація, так? Що це за документ, чому його потрібно укладати, що там буде зазначено, і потім вже згодом поговоримо про те, які права, обов'язки маємо, як маємо їх виконувати. Тож, прошу. Так, дійсно, ми з 1 квітня 2018 року всі, як пацієнти, маємо з лікарями укладати договір про надання медичних послуг. Форма цього договору буде називатися декларація про вибір лікаря первинної медичної допомоги. Факт заповнення даної декларації буде свідчити про укладення договору про надання медичних послуг, саме на надання первинної медичної допомоги. Чому ми говоримо сьогодні про цю декларацію? Ми про неї говоримо у зв'язку з тим, що були прийнято два ключових закони. Це закон про державні фінансові гарантії медичного обслуговування населення, який передбачає, що надання первинної медичної допомоги буде здійснюватись лікарями на підставі договору про надання медичних послуг, який оформляється шляхом заповнення декларації про вибір даного лікаря. Якщо говорити про порядок заповнення даної декларації, то потрібно зазначити, що кожен пацієнт на даний час до 1 квітня, у нас є такий ще проміжний період, підготовчий, можна сказати, період, коли кожен пацієнт, кожна людина може або шляхом по відвідуванню закладів охорони здоров'я або шляхом консультації зі своїми знайомими, друзями, вибрати цього лікаря, якому довірить своє здоров'я і надання, отримання, верніше, медичних послуг. Коли вже особа визначиться з своїм лікарем, то має відвідати даного лікаря і заповнити декларацію. Декларацію заповняє сам лікар або уповноважена особа закладу охорони здоров'я для заповнення даної декларації. Щоб заповнити цю декларацію, потрібно особі мати з собою паспорт, щоб лікар міг ідентифікувати дану особу, щоб дані, які зазначає особа, співпадали дійсно, що ця особа прийшла, дійсно, щоб міг перевірити прізвище, ім'я, по батькові, персональні дані, дату народження, оскільки саме ці дані зазначаються до декларації. А пацієнт зможе отримати також паперову копію, чи це так буде в електронному вигляді? Як взагалі ця база буде створюватися? Декларація оформляється в двох примірниках. Один примірник залишається у лікаря, інший надається пацієнту. Коли лікар заповняє цю декларацію, то вона заповняється в електронній формі. Для цього Міністерством охорони здоров'я передбачена електронна система охорони здоров'я. Її назва буде e-health. Що ця програма буде дозволяти? Вона буде генерувати всі декларації, які будуть заповнені на території України з усіма лікарями. Коли заповняється ця декларація, вона має подвійне значення. Для лікаря – підстава для оплати послуг медичних, а для пацієнта – підстава для отримання медичних послуг саме з даним лікарем, щоб цей лікар надавав ці послуги, консультував. Особа в будь-який час могла б зателефонувати, відвідати даного лікаря, щоб здійснювався супровід стану здоров'я. Дякую, пані Наталія. Ми також вийшли на вулиці Хмельницького і запитали в наших краян, чи вони вже обрали лікаря і як будуть це робити. Давайте подивимося у сюжеті, а потім повернемося у студію.
Я не знаю, я поки дякувати Богу здорова. І поліклініку не ходжу. Я навіть не знаю, де його шукати і як його обрати. Не знаю, прийдеться в поліклініку, мабуть, звертатися. Може, там порадять, кого там обрати. Так, да, знаємо, чули. Але більше інформації конкретної немає ніякої. Так що я на це питання не можу відповісти. Це дуже важке питання, але треба на цьому щось думати. Треба порадитися, це послухати ЗМІ. Що скажуть сусіди, що говорять. А, чесно кажучи, взагалі це поки що ніби як-то замкнутий круг. Тому що люди не розуміють, як це воно все буде подальшому. Отаке моє бачення цього питання. Ще поки що ніяк, ще не приділилися. Ми не знаємо, до кого вибрати. Мало інформації, яких лікарів вибирати, де вибирати, з чого вибирати. Ну, не знаємо, я ще про це не думала. Ну, піду в поліклініку, то й виберу. Ну, можна поцікавитися в друзів, в батьків, кого вони посоветували. То, що завжди в мене був участковий, воно мені подобається. Без поняття, чесно говоря. Ой, Боже мій, це такий тяжелий вопрос, що як на нього тільки можна відповісти. Чи це ще буде прийнято, це все? Може, це ще не буде прийнято. А так, звісно, треба вибрати такий, що може щось предложити, а то можна взяти любого, будь-чим писати таблетки, і ніякого лікування не буде. Це таке, це треба вже добре знати, кого вибирати. У мене вже є лікар участковий, вона зараз сімейний лікар, і я до неї буду ходити. Я не знаю, в мене вже є, в мене жінка лікар, так що в мене вже він є. Для тих, хто тільки що до нас приєднався, я нагадую, що ми говоримо про юридичні аспекти медичної реформи, тому якщо у вас є запитання, телефонуйте, долучайтесь до розмови. А я продовжую розмову з пані Наталією. Розкажіть тепер конкретніше, що входить у перелік послуг саме в цій декларації, що ми там бачимо, які права і обов'язки пацієнта і лікаря. Я вам вдячна за питання, але в мене стурбувало, що особи, коли в інтерв'ю говорили дільничний лікар, завжди акцентували увагу на дільничі. Хотіла б також звернути увагу, чим відрізняється допомога, яка буде надавати за реформи, від сучасної. На даний час ми всі маємо дільничного лікаря. Що таке дільничний лікар? Це лікар, який закріплений за конкретною територією, за місцем проживання або реєстрації даної особи. Коли ми будемо обирати сімейного лікаря, цього не потрібно буде робити. Тобто особа може буде укласти договір з будь-яким лікарем, незалежно від місця реєстрації. Наприклад, якщо брати по місту Хмельницькому, якщо особа проживає в мікрорайоні Озерна, вона не зобов'язана укладати договір з лікарем, який саме знаходиться або закріплений був за мікрорайоном Озерна. Це може бути будь-який лікар, який діє на території взагалі України. Немає ніякого поділу за дільницями. Тому ось це, що зараз є дільничні лікарі, як в сімейних лікарях, такого терміну, як дільниця, вже не буде. Це буде виключно лікар, з яким уклали договір. Але якщо вже говорити на цю тему, сімейний лікар. Так. Це, саме ця назва містить у собі якийсь юридичний зміст? Тобто це має бути лікар для всієї сім'ї? Чи це може бути в кожного члена сім'ї окремо? Тут чому сімейний? Є тут якась прив'язка? Ні, тут немає ніякої прив'язки. Просто алгоритм, чому такий задум, було для того, щоб цей лікар міг вести особу від, можна сказати, народження і до кінця життя. Ось так спрогнозовано. Немає такого, що одна сім'я має обрати виключно одного лікаря. Кожна особа обирає на свій власний розсуд. Якщо сім'я складається з 4 осіб, вони мають право обрати 4 лікарів відповідно до своїх вподобань. Можливо, комусь подобається один лікар, комусь інший лікар. Оскільки взаємовідносини пацієнт лікар має більше довірливий характер. Комусь подобається тембр голосу одного лікаря, комусь подобається, як інший лікар дає консультації, роз'яснення. Тому немає ніякого обов'язку, що один лікар має обслуговувати сім'ю. Кожен обирає свого лікаря і обирає лікаря незалежно від місця реєстрації. Як З приводу переліку послуг. Перелік послуг, можна сказати, що він такий, як був закріплений за дільничними лікарями. Це здійснення профілактичних оглядів, це ведення хронічних захворювань, консультування, що вводиться, це також обстеження, надання консультації, коли
особа не вагітність без ускладнень, також перекладається ця функція. Видання листків непрацездатності, направлення на проходження різних оглядів, оскільки на даний час вже буде введена більша система профілактики захворювань. І лікарі, відповідно до вікових показань, будуть направляти особу для проведення тих чи інших обстежень, для проведення тих чи інших аналізів. Я вважаю, що це буде мати позитив, оскільки допоможе людям виявляти захворювання на початкових стадіях, а не на процесі запущення. Базові аналізи, а також базові кардіограми, отакі послуги, вони також входять в цей перелік? Так, ці всі послуги будуть? Будуть безкоштовно, вони будуть покриватися за рахунок коштів державного бюджету. Особа не буде сплачувати додаткових коштів. Це буде включатися в програму медичних гарантій, яка буде затверджуватись кожен рік, відповідно, разом з законом про державний бюджет України. Буде визначено, який перелік лікарських послуг і які ліки будуть надаватися особі безкоштовно в межах даної програми. І в межах даної програми всі ці послуги, вони будуть для особи абсолютно безкоштовними. Це не потягне ніяких додаткових податків, ніяких додаткових сплат. Це все вже є закладено в державному бюджеті. Ці кошти, які на тобто, даний... якщо в людини вимагають гроші за той перелік, який є в її договорі, який в неї на руках, вона зразу може або змінити лікаря, або поскаржитись, або просто відмовитись. Так, якщо особи від особи вимагають додаткові кошти, це є підставою для розірвання договору про надання медичних послуг, і це можливо поскаржитись до уповноваженого органу, який буде здійснювати контроль за наданням. От з приводу контролю, давайте все ж таки, хто буде контролювати дільничих лікарів, їх взагалі професійну діяльність і справді куди ж все ж таки можна буде відправити скаргу на даного лікаря? Медична реформа передбачає створення нового органу для України – це Національна служба здоров'я України. На даний час цей орган ще не створений. Планується, що він запрацює з червня 2018 року. Центральний орган, центральний офіс буде знаходитись в місті Києві, а територіальні підрозділи будуть знаходитись по областях. Відповідно, в кожній області буде знаходитись структурний територіальний підрозділ, куди кожна особа буде мати право поскаржитись, написати відповідне звернення, а якщо не зможе обрати лікаря, то відповідно отримати роз'яснення з приводу можливості обрання того чи іншого лікаря. Якщо будуть вимагати дані кошти, то відповідно особа звертається до цього уповноваженого органу національної служби, і таке звернення є підставою для розірвання договору про відшкодування коштів, який укладений між національною службою та надавачем послуг, а саме лікарем або закладом охорони здоров'я. Це для надавача послуг, для лікаря будуть суттєві негативні наслідки. Тому я не думаю, що таке буде мати місце, оскільки ми всі надіємося, що лікарі і пацієнти будуть належним чином виконувати свої обов'язки, але, користатися правами. Але все ж таки, якщо людина прийняла рішення з якихось причин відмовитись від того лікаря, з яким вона вперше підписала декларацію, і звернутися до іншого, як це буде відбуватися? Дійсно, як ми бачимо, зараз люди не знають, яким чином обрати лікаря, якого лікаря. Для цього є можливість зміни лікаря. Коли особа приходить до лікаря, заповняє декларацію, але через деякий час розуміє, що його не влаштовують дані послуги з тих чи інших причин. І вона знайшла іншого лікаря, який їй більше подобається і з яким вона хоче укласти договір. Яким чином це відбувається? Особа бере свої дані, свій паспорт, йде до другого лікаря, заповняє в нього декларацію, і заповнення цієї декларації є підставою для анулювання попередньої декларації. Тобто особі не потрібно буде попередньо йти до лікаря, якого вона в першу чергу обрала, розривати договір, підписувати будь-які документи, ще щось робити. Цього не потрібно. Їй просто буде потрібно піти до нового лікаря, якого вона обрала, заповнити аналогічну декларацію і все. І скільки разів людина може змінювати лікаря? Поки що сама форма декларації, інструкції і заповнення, вона ще не є затверджена наказом Міністерства охорони здоров'я. Планується, що це буде раз на рік. Однак поки що ми не можемо цього точно сказати. Добре, цікаве ще таке питання. Чи за цією формою чи декларацією лікар зобов'язаний приходити до пацієнта додому?
Немає такого обов'язку в лікаря приходити до пацієнта додому. Медична реформа передбачає належне виконання лікарем своїх обов'язків і презюмується, що лікар буде все робити для того, щоб пацієнт відчував себе добре, гарний стан здоров'я. Але якщо є гострий стан, все ж таки, кого викликати? Швидку чи до лікаря телефонувати? Ви можете кожна особа може зателефонувати до лікаря, і лікар, відповідно, вже прийме рішення. Рішення приходити додому чи викликати екстрену допомогу покладається на лікаря, прийняття даного рішення. Якщо рішення буде, лікар прийме рішення, що йому краще вийти додому за місцем проживання, надати таку послугу, ця послуга буде надана за місцем проживання. Вибір місця надання медичної послуги за лікарем. Все ж таки за лікарем. Так, за лікарем. Якщо лікар у відпустці, у відрядженні, його немає на місці, хто тоді буде виконувати його роботу, його функції? Зазначено, що якщо лікаря немає відпустки, відрядження, він зобов'язаний забезпечити надання послуг іншим лікарям. Тобто пацієнт не залишиться один на один своїми хворобами, своїми проблемами. Буде йому надана та сама послуга, але іншим лікарем на цей період, коли лікаря немає. А якщо в людини все ж таки немає підписаного договору з лікарем, вона зможе отримати послуги медичні? Чи це є привід для того, щоб відмовити людині? Поки що на цей перехідний період кожен має право отримати будь-яку медичну допомогу. Однак в подальшому все ж таки лікар має отримати плату за свою роботу. І тому немає ніяких навантаження для пацієнта заповнити все-таки цю декларацію. Це не займає багато часу. І все-таки всі будемо відходити від того, що кожен має заповнити декларацію, отримати належну послугу, а лікар, відповідно, отримати плату за надану послугу. Якщо ж особа не хоче заповняти декларацію, вона може отримати будь-які послуги, однак на платній основі. Якщо є декларація, послуги надаються безкоштовно за рахунок коштів державного бюджету. Якщо дані декларація не заповнена, особа не хоче її заповняти, хоче скористатися послугами на платній основі, це її право, і вона може ним скористатися. А якщо все ж таки людина змінює лікаря і хоче там змінити більшу кількість раз, от один раз, другий, третій, чи буде якісь, я не знаю, штрафні санкції за те, що людина штрафні там бігає санкції, від лікаря? Думаю, не буде, але коли буде відповідний наказ Міністерства охорони здоров'я, ми це все чітко будемо розуміти, оскільки на даній стадії це все виключно проекти наказів. І чітко не врегульовано, скільки раз і коли особа може змінювати. Штрафних санкцій я не думаю, що це буде, однак можуть бути просто введені обмеження з приводу того, що ви можете поміняти лікаря, однак в наступному році, а цей рік вас має обслуговувати вже цей лікар. А є ще друга сторона цього питання. А лікар може відмовитись від пацієнта, до прикладу? Лікар може відмовитись від пацієнта тільки в виключних випадках, коли це передбачено нормами законодавством, це є чітко прописано в законі, коли пацієнт відмовляється виконувати його настанови, коли інші випадки передбачені законом. За таких підстав, як вік, наприклад, можуть говорити, що пенсіонери дуже багато хворіють, є хронічних захворювань. Це не є підставою для відмови в укладенні договору і заповненні декларації. Тобто лікар не може відмовити пацієнту з цієї підстави, що не відповідає місце проживання, вік, наявність хронічних захворювань. Це не є підставою для відмови заповнення декларації надані медичних послуг. Можна сказати, що лікар зобов'язаний прийняти. Тут повний вибір людини. До якого б лікаря я не прийшла, він не може мені відмовити у тому, щоб я з ним підписала цю декларацію по співпраці. Так, якщо якщо приватний лікар, до прикладу? Приватні лікарі також мають право укласти договори з Національною службою здоров'я про надання послуг за рахунок коштів державного бюджету. Якщо приватна установа укладає цей договір, відповідно, в нього з'являється вже зобов'язання надавати послуги відповідно до укладеного договору. Тоді немає права. Якщо ж приватна установа не хоче укладати договір з Національною службою, відповідно, їй не будуть компенсовуватись кошти з державного бюджету, то, відповідно, немає обов'язку.
А якщо все ж таки є укладений договір, так, людина має можливість укласти декларацію з приватним лікарем, але послуги, до прикладу, в лікаря дорожчі, ніж те відшкодування, яке той тариф, який відшкодовує держава. У цьому є якісь правові аспекти юридичні, чи це також прописано все в законі? Кожен лікар має право, якщо це медична практика, приватна практика, надавати послуги за своїми цінами визначеними, а також за цінами, які визначені державою. За цінами, які визначені державою, він надає послуги тоді, коли укладений договір про надання медичних послуг. От в рамках цієї програми, державної програми, особі взагалі не потрібно думати про вартість цієї послуги. Особа має знати, що в мене є консультації, я уклала декларацію, в мене є консультації, в мене є профілактичні огляди, і її взагалі немає цікавити питання ціни, яка ціна, хто, скільки платить, це її взагалі не стосується. Особа має декларацію заповнену, вона йде для отримання медичної допомоги. Як лікар в іншій сфері вирішує свої фінансові питання, це взагалі особи не має стосуватися. В неї є гарантія безоплатне отримання цієї медичної послуги. І лікар не має права в неї вимагати нічого. От в межах цієї програми ніякі кошти не мають вимагатися і все. А чи є якісь ліміти там послуг, які на рік може отримати людина? До прикладу, там чи не звинуватять її, що вона там дуже часто здає аналізи, чи там їй роблять кардіограму серця, до прикладу? Чи всі призначення робить лікар відповідно до стану здоров'я, відповідно до цих об'єктивних показань, які потрібно, які лікар бачить. І тому лікар сам призначає ці всі аналізи, дослідження. Якщо особа звертається до лікаря, значить, в неї є якісь скарги. І лікар об'єктивно оцінює її стан. Тобто це на розсуді лікаря. Так. Людин, обмежень, в принципі, ніяких немає. Скажіть, судової практики, ви можете сказати, багато взагалі позовів є, багато чи часто наші люди відстоюють свої права от саме у медичній сфері? На жаль, я не можу сказати, що ми дуже часто в судовій практиці бачимо такі справи. З чим це пов'язано? Зазвичай це пов'язано з тим, що дуже важко довести, хто коли надавав ту чи іншу медичну послугу. Якщо це медична послуга надавала в закладах охорони здоров'я комунальної, державної форми власності, тут краще, тут легше довести, оскільки є, можна сказати, медична картка, особа зверталась, є відповідні журнали, ведуться в закладах охорони здоров'я. Набагато важче, коли це є приватна власність. Оскільки дуже часто особи не мають на руках жодного документу, який би підтверджував, що та чи інша послуга їм надавалась і ким ця медична послуга надавалася. Зазвичай говорять, ось там десь, а який суб'єкт надавав медичну послугу? Хоча прізвище лікаря зазвичай дуже часто люди не знають. І це створює свого роду перешкоди для того, щоб відстоювати в суді свої права, оскільки ми маємо довести, що та чи інша особа надавала цю послугу, і та чи інша не надала некоректно і не була надана неналежним чином. Ті кроки у медичній сфері, медична реформа, яка зараз проходить, починає, набирає оберти, можна так сказати, може згодом вирішити це питання, на вашу думку, як адвокат? Я думаю, так. Оскільки в медичній сфері зараз вже пропонується ввести електронну систему охорони здоров'я. Дана електронна система, вона в подальшому буде розширюватись і розширюватись. На даний час вона буде оперувати деклараціями. В подальшому планується, що там буде також розділ «Електронний рецепт». Також буде розділ «Електронна медична картка пацієнта». В даній медичній картці ми будемо бачити всі процедури, всі діагностичні процедури, всі аналізи, які особі були призначені, які були виписані, да, всі призначені, які були призначені для проведення, всі лікарські засоби, які були проведені. І тому воно буде все відкрито, і ніхто не яким чином буде це здійснюватись. Лікар буде мати свій електронний підпис, і за цим електронним підписом можна буде чітко ідентифікувати, який лікар надав ту чи іншу послугу, які призначення він здійснив.
І відповідно до цих даних можна буде говорити про належну послугу чи неналежну послугу, вчасно чи невчасно. Дякую, пані Наталю. Дякую, що сьогодні знайшли час прийти у нашу студію за таку цікаву розмову. Дякую телеглядачам за увагу. Давайте будемо здорові. А на сьогодні все. До зустрічі завтра.